Не так давно річка протікала за 50 метрів від теперішнього місця, та з роками русло змінювалося, забираючи все більше і більше берегової лінії. Зараз прірва дібралася фактично до будинків. Змещається в цю сторону потра. Це ця рятує, як повністю все, так і сходило наклон, там ішло. Береш там ту струні, а річка там проходила. Пан Микола за свої 70 бачив кілька разів, як тутешня річка Тьовшах змінює русло. Та й до повеней із сувів, проживаючи в гірській місцевості, чоловік вже звик. Однак те, що відбувається зараз, лякає навіть його. Змішається постепенно, все на ту яде, рве, все та все воно паде, та паде, паде, паде. А коли велика річка, воно не паде помало, а паде так пона такої пона метри, пона два. За руйнівними процесами стежить і пані Олена, адже саме її житло опинилося в небезпечній зоні. Річка після кожного паводку підходить все ближче до оселі, забираючи сад та город. Зараз же загрожує і зовсім зруйнувати господарство. Так воно сипеться, кожен день сипеться. Ага. Просто що нема такої пода, як починається оця пода з весни, що то, а зараз воно сухо кругом. Сипляться і сипляться вже отут. О. Уже близько вже. 15-метрове провалля продовжує збільшуватися. Достатньо невеликого дощу, і ґрунт не тримається берега та сповзає в річку. Подібне загрожує ще з десятку родин. Вони не хочуть нічого за нею. Я знаю, що були кошти. Раніше говорили, що були кошти, щоб зробити там якусь дамбу або що. На той стороні там зробили, тому що там зверталися і до Києва, і сюди-туди, там грошей є много, там у них клієнти. І там зробили щось, якісь каміння. А тут підгрібаю все время, ото йдуть з машинами, грибуть пісок, забирають, да, все забирають. А щоб щось зремонтували, нічого. Нестабільний берег загрожує і руйнацією дороги, яка веде до гірської частини села. Там проживає кількадесят родин, альтернативного об'їзду у них нема. Дорога не буде. Один-два дожді, аби були нормальні дороги. Коли йде, вона рівно з мостом іде. Каміння несе таке, як машина каміння несе. Там у нас дорога пішла. Ми вже мечемо, що видимо там. Тутешні бояться за своє життя. Ще більше переймаються за маленьких дітей, яким доводиться щодня наражати себе на небезпеку, долаючи аварійну берегову лінію. Чого не прийшли в школу? Яка причина, що не прийшли в школу? А коли йде велика вода, взагалі страшно просто. Туди через міст не підуть, бо міст аварійний. Не дай Бог, вода забере кашицю, впаде в міст, сюди теж страшно. Куди мусить ходити дітям кудись? Ризикують зірватися у прірву і автовласники. Для проїзду тут залишилося трохи більше 2 метрів. Там далі, там теж обривається. Там дуже, там взагалі, там страшне. Там, боже борони, хтось вечором, що злети, там велика прірва. Там дуже страшне. Цей міст робили, не доробили, так і він упав. Дороги цієї нема. Щось трошки підсипали, машини отак розбили, не хочуть правити цю дорогу. Пан Олександр добре пам'ятає найбільшу повінь, яка забрала дорогу. А людям довелося кілька тижнів жити практично в ізоляції. Альтернатива, що ми, я не пам'ятаю, наверно, зо 2 роки муку на плечах носили, там обірвало було, то муку на плечах носили, дороги взагалі не було, лише пішурка така була. І попри річку, отак ми носили це все, худобу годувати. Зараз, аби потрапити в центр села, жителі користуються старою, однак вже аварійною переправою. Його зробило лісництво, але не доробило, не підняли трошки вищі кашиці. Пішла велика повінь, пішла поза кашиці, забрало, загатило, знесло все геть. Отак його маленько наставили, таке просто люди, аби так переходили тут пішком. Тут вже падали люди, тут одна людина. Пощі вбилася. Цей міст часто був причиною ще більших руйнувань від великої води. Також для місцевих це досить небезпечне місце. Наче перший раз сісти, а він так помало. Ну коли лісники вже зробили його, він був рівний. Він був файний. Рівний місто. Це бачите. Тутешнім зостається тільки сподіватися, що цього року стихія їх омине. В іншому випадку частина села опиниться в ізоляції. А за найгіршим сценарієм масштабний сув може призвести до трагедії.